Зауважно, що президент так званої Російської Федерації Володимир Путін намагається зберегти свої цілі щодо України незмінними, він продовжує прагнути знищення України як незалежної країни та підкорення українського народу. Цю думку висловив Майкл Карпентер, постійний представник США при ОПСІ, під час засідання постійної ради цієї організації у Відні, як повідомило агентство Укрінформ. За словами Карпентера, в лютому виповнюється 10 років з часу початку агресії так званої Росії проти України, починаючи з незаконного захоплення та окупації Криму. Також в лютому виповнюється два роки з моменту, коли Росія за підтримки Білорусі розпочала повномасштабну війну проти іншої держави учасниці. Він зауважив, що новорічні обстріли українських міст Росією є серйозним нагадуванням для світу про те, що цілі президента Путіна лишаються незмінними. Він має намір знищити Україну як незалежну країну і підкорити її народ, позбавивши його права на демократію та суверенітет. Карпентер відзначив, що заяви Путіна та його спільників є дуже виразними в цьому відношенні. 16 січня Путін відверто назвав українську територію, яку Росія зараз окупувала, завоюванням перед своїми чиновниками в Москві. Немає сумнівів, що Кремль розглядає свою війну в імперських термінах.